Уже завтра о 18-й годині в кінотеатрі «Київська Русь» відбудеться допрем'єрний показ фільму «Червоний» режисера Зазебуадзе у рамках всеукраїнського промотуру. Показ відбуватиметься за участі творчої групи «Кінострічки». Яким буде довгоочікуваний фільм, нам розкаже Андрій Кокотюха, сценарист, автор ідеї. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Якщо я не помиляюся, то сьогодні ще запланований один допрем'єрний показ в «Оскарі». З 24 серпня фільм виходить в широкий прокат. Широкий прокат вже можна було подивитися. Допрем'єрні покази, промотур триває з 3 серпня. І ми вже переплутали, який у нас день тижня. Зрозуміло. Нам просто кажуть, сьогодні показуємо там, то ми туди і йдемо. Я зрозуміла. Насправді, вчора пізно ввечері повернулися з Чернігова і була паралельно допрем'єрний показ в Кривому Розі. 18 міст за цей час ми об'їздили з промотуром. І вже після прем'єри ще буде Запоріжжя, Нікополь, тобто фільм... Ну, принаймні, перший тиждень прем'єри буде ще крутитися. От такі будуть спецпокази, великі прем'єри і все таке інше. Пане Андрію, для початку пропонуємо все ж таки переглянути трейлер і потім вже говорити конкретно про фільм. Дивимося. Я знаю, що багато з вас недобитків вірять в Бога. Вы думаете, что он вас сохранит? Только здесь для вас Бог един в трех лицах. И этот Бог я! Данила Червоный, кличка Остап. Без году неделя в лагере, а уже в авторитете у хохлов и литовцев. И отныне у него на тебя зуб. Я, может, и сдохну, только ты ранишь. Завтра ночью политический барак будет открыт. Базар такой. Если не станете лезть, дадите нам хохлов славу себе порезать, будет мир на зоне. А вы, бродяги, ничего себе. С яйцами. Що ж, дуже потужний такий трейлер, хочу сказати одразу. Вчора буквально з Катюшою говорили про те, що у мене вже є неймовірно сильне бажання подивитися «Червона земля». Я так розумію, це величезна метафора. Що означає ця «Червона земля» в цьому трейлері, загалом у фільмі? Цю «Червону землю» знайшли в Кривому Розі. Там знімався фільм і було побудовано два об'єкти. Це табір, безпосередньо, де відбувається подія, і шахта. Ну, як кажуть у нас в групі, що важко навіть це назвати декорацією. Будували повноцінний табір. Вишки, кулемети, колючий дріт, все було повністю реальне, режим реального часу. Ну і плюс... Шахта сама по собі, вона збереглася 100 років, її не використовували, 35 метрів глибина знімали на цю всю каторгу. Але справді це вже знахідка режисера, коли режисер і продюсер побачили, ну я теж був на виборі натури, що «Червона земля», тоді була зима. Трошечки льодом була вкрита земля, і коли хтось із групи наступив берцем на лід, наліг, з-під нього почала кров сочитися. Ну, це така от прийде. Ну, плюс там бігали червоні собаки. Ну, і, звичайно, червоний, насправді, це для фільму, це метафора одна, «Червона земля». Для мене це, я сформулював для себе, «Червоний» – це прізвище. І фільм не перекладається як красний. Українською мовою він перекладається саме як червоний і буде звучати червоний по-русски, red, наприклад. Англійською словом червоний – це те, що не піддається русифікації. Це прізвище. Отак от би для себе визначити. Це є метафора. Червоний – це те, що не піддається русифікації. Ви сказали про те, що були там ще узимку, скільки тривали зйомки і, власне, чи присутні ви були на всіх зйомках, скажімо так? На жаль, я не сидів всі 3 місяці, які знімався фільм на майданчику, але мій дух там постійно був присутній. Я приїжджав на майданчик кілька разів, бо моя присутність була потрібна фізично.
сценарій постійно дописувався, переписувався. І взагалі немає, має дуже мало спільного з третьою частиною роману, яка, власне, екранізована, бо екранізують не книгу, екранізують ідею. А ідея така, от ви тут бачили в трейлері, чули, що говорять про українську повстанську армію. Так, ця ідея в даному випадку носить український контекст. Це означає, що вояки УПА і литовські партизани, лісові брати, опинилися в 45-му році в таборах і почали піднімати там повстання. І саме вони розвалили цю сталінську систему ГУЛАГа, яка існувала до них 25 років. Але якщо забрати з того, що це українські повстанці, там вояки УПА чи литовські лісові брати, ми отримаємо ідею потягу людини до свободи. Це ненормально перебувати в місцях позбавлення волі, якщо ти нічого не скоїв. Так. Якщо ти просто боровся за свою державу. Якщо ти просто, навіть якщо тебе банально підставили. Ми зараз не говоримо про борців за державу, хоч сьогодні день прапора, і завтра день незалежності, фільм виходить на день незалежності, але ми говоримо не про борців за державу як таких, ми говоримо про потяг до свободи. Незалежність і свобода – це в даному випадку слова одного ряду. І я постійно згадую, коли кажу, є такий фільм «Втеча Шоушенка». Так. Едмон Дантес, граф Монте-Крісто, тікав із замка Іф. Фільм Алана Паркера «Північний експрес». Нібито хлопчину посадили за те, що взявся перевозити наркотики. Ну, провину він здійснив, але йому дали довічний термін. І він вирішив втекти. Позбавлення волі для людини – це ненормально. Тим більше величезне покарання за там невеличкий злочин. Взагалі, саме тому, от саме в цьому ідея фільму. Ну і це екранізована ідея. А за жанром у нас пригодницький фільм, історико-пригодницький фільм, виконаний в стилістиці вестерна. Називають його також, до речі, першим блокбастером українським. У нас дуже люблять слово перший. 10 років тому був такий фільм про «Рвемось», його теж називали першим українським блокбастером. Тому фільм… Ну тоді він був першим, у нас перший 2017 року. Фільм «Штольня» називали першим українським фільмом жахів у нас. В силу того, що індустрія завдяки зусиллям Державного агентства з питань кіно тільки починає пробуджуватися, у нас дуже люблять такі слова «перший», давайте це спишемо на хворобу росту, на хворобу зростання. І це, давайте так, це перший фільм знятий, перший повнометражний фільм знятий за моїм сценарієм через 19 років. Бо 19 років тому в мене вийшов перший фільм. Ну, я маю на увазі повний метр, великий екран. І зараз, через 19 років, другий фільм. Ви сказали, до речі, про те, що як буде перекладатися назва фільму. Тобто плануєте показувати, так розумію, його і на території Росії, і на території Європи. На території Росії я не хотів би, щоб його показували. І якщо продюсери раптом захочуть, я буду робити все від мене можливе, щоб на території Росії цей фільм не показували. Взагалі, все, що робиться в Україні, давайте забудемо, що існує територія Росії. У них є державний кордон, ну, частина цього кордону нами не контролюється. Але рано чи пізно ми повернемо над собі контроль над цим кордоном. І давайте не будемо дивитися за перебрік. Є ще один бік. Ми принципово не налаштовані на фестивалі. Що ми хочемо? Ми налаштовані на касу. Якщо ми говоримо блокбастер, то блокбастер може брати участь в якомусь умовному фестивалі блокбастерів, де він там не був. Це кіно для найширшого глядача. Це екшен. Там в фіналі 20 хвилин екшену шаленого просто. Причому це не намальовані трюки каскадерські, це каскадери самі викладалися на майданчику. І актори теж. До речі, виконавець головної ролі Микола Береза, ви побачите в фільмі, що він б'ється, стріляє, стрибає з вишок. Це все саме. А от
Ми зараз не говоримо, сам він чи ні. Ми зараз говоримо, що Микола признався, що був в школі звільнений від фізкультури через поганий стан здоров'я. Ага, тут він стрибає і б'ється. Да. До речі, Микола... У нас, крім Миколи Берези, я зараз закінчу думку, крім Миколи Берези, в якого була маленька роль в фільмі «Брати» і ще менше в фільмі «Селфіпаті», всі інші – це дебют в великому кіно. Угу. Для Миколи Берези це перший, скажімо так, дебют як головна роль. Тому що це справді «Першого червоного» – це перший, скажімо так, дебютантний фільм. Як йому працювалося? Чи обговорювали ви з ним конкретно тет-а-тет ті чи інші моменти, як йому зрозуміти героя? Ми з ним обговорювали по телефону. Угу. Він не міг подзвонити з майданчика в будь-який момент, запитати все, що йому треба, я йому пояснював. І так само міг робити режисер. Угу. І продюсери. Це у нас був такий контакт. І прямий, і непрямий, постійно, створення фільму – це постійний живий процес, це не статика. Я такий автор, я граючий тренер, у мене 19 років роботи в кіно, і я не то, що написав і забув, робіть, що хочете. Я, як правило, беру участь і в виборі натури, і в обговоренні там, сценарія, сцен, і кажу, буваю на майданчику, актори теж спілкуються постійно. Я трошечки знаю, як знімається кіно, і саме тому мені, як автору, простіше писати, переписувати певні сцени, виходячи з можливостей. Наприклад, у нас в таборі від самого початку не передбачалося інтер'єрів. Тобто тільки натура, а павільйони, там, де самі бараки, мусили знімати на одеській студії. Але виробнича необхідність вимагала, щоб ми це все робили там. І я приїхав, ми з продюсерами, з режисерами ногами поміряли весь цей маршрут, подивилися, як будуть виглядати ці камери, замалювали. І відповідно від цього до об'єкта я дописував, як кажуть у нас, тончив сценарій. До речі, ще кілька місяців тому говорили з Ахтемом Сейтаблаєм у нашій студії про фільм «Чужа молитва». І потім вже стало відомо, що фільм у прокаті зібрав, здається, якщо я не помиляюся, трохи більше 300 тисяч гривень. Чи очікуєте, якого, скажімо, прибутку очікуєте ви, і чи не хвилюєтеся, що все ж таки українці ще не настільки люблять свої українці? Я не можу очікувати жодного прибутку, бо я не є власником фільму. Мені би хотілося зібрати максимальну касу, і я тримав кулаки за Ахтема. Я взагалі тримаю кулаки за будь-який український фільм, який розраховує на широкий прокат. І «Червоний» сьогодні, у нас є така фраза, хтось має бути першим, ми дійсно перші. Після нас кожен тиждень буде виходити нова українська стрічка. Скажімо, через тиждень після нас виходить «Дідзя контрабас». Це комедія, це зовсім інший жанр. Потім ще. От «Сторожева застава» виходить. І навряд чи вам хтось скаже, що не хоче, щоб фільм заробив в прокаті. Так. А ми це кажемо прямо. Ми націлені на максимальний заробіток в прокаті. Існує одне «але». Я, як автор книжок і автор сценарію, можу сказати, гальмує процес відсутність, дуже мала кількість книгарень і екранів. У нас в Україні всього 400 екранів, нам віддають поки що 150. На 42 мільйон українців це дуже мало. І навіть якщо ми будемо лягати кістьми, ми мільйону доларів, я не знаю, чи зберемо, але ми того свідомі, і хочеться зібрати максимально, хочеться пробити цю стіну, щоб українці йшли в кіно, бо я не люблю, коли говорять, ми підтримуємо українське кіно, давайте підтримуємо. Має бути все, скажімо так, на практиці, так. Має бути зараз і, скажімо так, і зараз. Дякуємо вам, пане Андрію, дуже цікаво. Обов'язково ще поговоримо на цю тему, дякуємо.